Чужої біди не буває, переконані працівники компанії «Талан». Саме тому включились в роботу над замовленням Міністерства оборони України. Шиють спеціалізоване взуття для українських військових в зоні АТО. Шиємо і холодне взуття, поряд шиємо і тепле. 627-й «Афган», стабільний армійський, берці, які йдуть нашим солдатам. І ми їх рубаємо, стараємось, щоб більше забезпечити нашу армію. Цеху номер один кипить робота. Саме тут відшивають взуття для українських вояків. Щодоби 2,5-3 тисячі пар. У 12-годинному робочому режимі, з одним вихідним і без відпусток. Але працівники не скаржаться. Говорять, допомагають армії, чим можуть. Заказ великий, щоб вони не були розбуті і не ходили в тапочках. Звісно, жалко їх. Працюємо без відпустки зараз. Вони, справа в тому, що воюють тільки за нас. То, що, чим ми можемо, ми їм поможемо. Працюють на «Талані», як завжди, на совість, як для себе, бо знають, 11 їхніх колег, працівників підприємства, разом з іншими українцями несуть службу на сході України. Чоловік Вікторії Кириченко вже півроку в зоні АТО. Жінка каже, ніколи не думала, що шитиме військове спецзуття для свого чоловіка, тому працює по-особливому старанно. Думаємо, щоб виходила дуже, качественна робота, щоб виходила, тому що ми ж, робимо не для себе, для солдатів робимо. Свій вихідний працюю цей, тому що солдати без нас пропадуть, якщо не будемо. Якщо ми станемо, хто нас буде тоді, захищати? Для української армії в компанії «Талан» розробили нові моделі спецзуття з натуральної шкіри, утеплені натуральним хутром, а головне – з максимальним рівнем захисту. Головні показателі обуви – юфті гідрофобні, не промокає, стелька захищена, нога, стопа від проколів, порізів, носок від падіння важких предметів, случайних там деформацій. Колектив настільки впевнений в якості свого взуття, що без остраху випробовує його на собі. Ані 8-тонний завантажений КАМАЗ, ані довжелезні цвяхи не ушкоджують ногу. Тому переконані, на підприємстві жодні механічні пошкодження не загрожують солдатам під час виконання бойових завдань. На сьогоднішній день ми виробляємо 3-4 види взуття на Міністерство оборони, в тому числі це утеплене. То в нас знаходиться на підприємстві військовий представник. Кожна пара перевіряється ними особисто, тобто ніякого браку взагалі не допускається. За 11 місяців компанія «Талан» відшила для силових структур більше 250 тисяч пар спецзуття. Найближчим часом робочий режим на підприємстві не змінюватимуть. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.